Добрий день, сьогодні знову з вами я, Олександр Катечі Україн. І сьогодні ми приїхали у Гощу на Рівненщині. Чому? Бо тут є такий класний м'ясокомбінат гощинські ковбаси. І ми їм збудували сонячну електростанцію. Наскільки велику? Погляньте самі. А ось і серце нашої сонячної електростанції. Три потужних інвертори Huawei Sun 2000 KTL115M2. Як можна додати назви, потужність кожного 115 кВт. Вони працюють разом, щоб забезпечити максимальну генерацію з фотополя, яке ви тільки що бачили. Виглядають непогано. І так, насправді вони дуже великі. Як, власне, все це працює? Сонячна електростанція виробляє електроенергію, якою живиться підприємство. Якщо цієї електроенергії не вистачає, решта її добирається з загальної мережі. Якщо ж сонячна електростанція зараз виробляє більше, ніж потребує підприємство, перетоків електроенергії не буде, адже її буде обмежувати спеціальна автоматика. Головне питання – наскільки наша сонячна електростанція закриває власні потреби підприємства? Ось перед вами на екрані очікуваний графік річної генерації. Порівняємо його з графіком споживання підприємства. Як можете бачити, він також має виражену сезонність, що додає ефективності сонячної електростанції. Зараз можна побачити, що сонячна електростанція закриває більш як третину потреб підприємства, а це вже дуже чималі гроші щороку. Що ж, сподіваюся, вам все сподобалося. Підписуйтесь, ставте лайки, чекайте на нові відео, вони обов'язково будуть. Бувайте!